У Лондоні тисячі людей вийшли на мітинг за Брекзит. Акцію під стінами парламенту організувала британська євроскептична партія Незалежності і інші праві організації. Учасники демонстрації закликали уряд не допустити скасування рішення про вихід з ЄС, а також вимагали покращити угоду про Брекзит. Уже завтра в парламенті відбудеться голосування щодо майбутньої домовленості Британії з ЄС. Прем'єр-міністр Тереза Мей заявила, що у парламентарів є вибір – проголосувати за нинішню угоду про вихід з ЄС, вийти зі спільноти без договору або відмовитися від Брекзиту взагалі.